Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM. Про підтримку молодіжного руху та про підготовку молодих лідерів в Україні сьогодні говоримо про молодіжку, саме про молодіжну організацію в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Мене звати Ярослав Федоренко. І говоримо сьогодні про одну з таких молодіжних організацій, як Фундація регіональних ініціатив. Тож знайомтеся в студії поруч зі мною Марія Курень, членкиня Ради старішин «ФРІ». Або будемо називати Фундація регіональних ініціатив, або ФРІ. І Маргарита Чернишова, комунікаційниця ФРІ табору «Змінюй». Вітаю вас. Привіт. Добрий день. І насамперед, от звісно, бачите, на початку якраз і виникло запитання, тому що Фундація регіональних ініціатив, яка існує там вже з 2002 року, вже більше 20 років самої організації, але насправді багато хто чув назву і ФРІ, і, наприклад, ФРІшка. От кажуть завжди, от я дуже багато чув, що у молодіжці є ФРІшка. От давайте для початку якраз розкажіть про саму діяльність вашої організації, взагалі чим ви займаєтеся, і наскільки ви зараз представлені в Україні, скільки у вас регіональних осередків? Ну, як ви вже сказали, ми всеукраїнська молодіжна громадська організація, і безпосередньо ми займаємось підтримкою молодіжного руху і вихованням молодих лідерів та лідерок України. Окрім того, ну якщо так розглянути трошки з іншої ретроспективи, то ФРІ виступає як платформою, яка допомагає молодим людям втілювати свої ініціативи, які направлені якраз таки на розвиток громадського сектору в Україні. Ми є всеукраїнськими і наразі ми представлені в 17 містах, тобто в нас є 17 осередків. Крім того, що ми робимо якісь освітні проекти для молоді, культурні, правозахисні та інші, ті, на які запит в містах, ті, на які є бажання робити в осередках, ми ще входимо до різних молодіжних платформ, аби представляти голос української молоді на такому високому рівні. Зокрема, ФРІ є членом громадської спілки НУМО, Національного українського молодіжного об'єднання, і там разом з 9 організаціями ще ми адвокуємо різні зміни в законодавстві про молодь, ми розповідаємо про те, що хоче молодь зараз в Україні, і, в принципі, це дозволяє на доволі високому рівні впливати на полісі в державі і робити політики актуальними. От з наших проєктів найбільше, напевно, чули про фрі-табори, бо це один з найдавніших, вже майже 20 років. У нас ходять дискусії, чи перший табір був у 2003 чи 2005, але в будь-якому випадку це вже дуже довгий час. І крім цього, доволі популярними ініціативами є інша інноваційна неформальна школа активіста. От, це вуличний університет і такі ініціативи, як «Допомогти може кожен», які благодійні, спрямовані на популяризацію донорства крові. Ну, крім того, якщо ми будемо говорити про те, на яких засадах функціонує організація, то є три стовпи, на які ґрунтується наша діяльність. Ми є непартійними, тобто ми не підтримуємо жодну з політичних партій, а також не популяризуємо жодну з ідеологій. Але в той самий час важливо розуміти, що ми виходимо, якщо потрібно, на захист наших прав. Окрім того, ми є нерелігійними, тобто в нашій організації кожен може сповідувати віру, яку він бажає, релігію, яку він вважає за потрібну, або ж не сповідувати жодної. І ми є некомерційними, тобто за нашу діяльність ми не отримуємо заробітні плати і не отримуємо з цього прибутку. Ну, як стандартна така всеукраїнська молодіжна організація, яка існує в Україні, отут, до речі, я згадую, це вже 10 років минуло, коли я ще був студентом і так само був учасником різних молодіжних ініціатив. І пам'ятаю вже тоді Фундацію регіональних ініціатив, наскільки ви працювали багато. І різні проекти у вас були. От, до речі, з приводу таборів ми поговоримо якраз в другій частині нашої програми. Але, насправді, хотів ще запитати про те, наскільки ви сьогодні представлені в Україні. І скільки у вас взагалі активістів на сьогодні от залишилося, не знаю, наскільки правильно це слово, наскільки у вас поповнюються люди, наскільки у вас учасники збільшуються, і, звісно, як стати учасником Фундації регіональних ініціатив, і що для цього потрібно, чи є якісь умови? На сьогоднішній день, якщо розраховувати, знаєте, таке активне членство, яке сьогодні обіймає керівні посади в організації,
або які обіймає керівні посади на регіональному рівні, тобто в своїх осередках, в своїх містах, або ж ті, які роблять безпосередньо проєкт, от фрі-табори, про які ми також будемо говорити. Це близько 400-500 активістів, але у нас, ну, оскільки організація вже існує 20 років, то тут важливо розуміти, що є велика кількість людей, які вже завершили як таку активну діяльність в організації, але так чи інакше вони свого часу були дотичні до нашої діяльності, такі як випускники та випускниці фрі, от ви один з них, очевидно. Ні, якраз я не був учасником фрі, але ми співпрацювали, тому що ми організовували велику платформу тоді, G20, я не знаю, наскільки вона зараз існує, молодіжних організацій, і ми якраз от перетиналися дуже часто в організації, якраз моїй організації, де я був, з фрі. То таких людей, які є, ну, випускниками фрі, ну, їх понад 1000, які були так чи інакше дотичні до нашої діяльності, яких організація певним чином виховувала. Я думаю, що за 20 років це навіть не тисячі, це десятки тисяч. І мені фрі імпонує тим, що це така платформа, яка пропускає через себе багато людей і дає їм досвід активізму, дає їм відчуття власної якоїсь сили. І вони можуть лишатися у фрі недовго, але все одно вийти з усвідомленням того, що вони можуть щось зробити для свого району, суспільства, країни. І це насправді потім тримає тебе у фрі. Оце відчуття того, що ти робиш щось важливе. А, на жаль, не можу не запитати. Я думаю, це дуже популярне запитання якраз в цій програмі. Завжди всіх організацій є життя до повномасштабного вторгнення і після. Ну і особливо є ще моменти життя до 2014 року, потім, а потім вже з минулого року, 24 лютого. Як повномасштабна війна вплинула на вашу організацію? Ну, важливо розуміти, що наші осередки є і на сході України, і на півдні України. Тобто люди, які були, які є в цих осередках, вони вимушені були релокуватись, евакуюватись. І ми з керівництвом організації проговорювали ще до 24 лютого, що ми будемо робити у випадку повномасштабного вторгнення. Як керівництво, ми розроблювали план опори, він називався. Тобто ми контактували з людьми, які з більш безпечних регіонів, скажімо так, да? Тобто які далі знаходяться від білоруського і російського кордону, чи готові вони допомогти цим людям, чи готові вони прийняти в них їх у себе, якщо потрібно буде. І, ну, на жаль, це сталося, це було потрібно, і люди, які потребували прихистку, вони могли звернутись і якийсь час жили в цих людей, які могли надати їм підтримку. І багато, до речі, переїхало зі східної частини України, от особливо і південна частина, яка зараз тимчасово окупована, чи багато переїхало учасників Фундації регіональних ініціатив? Ну, ми кілька десятків, особливо Франківська область, доволі активно фрішники приймали себе інших фрішників. І також осередки в різних частинах України робили проєкти, на яких збирали гроші на ЗСУ. І, в принципі, було видно, що люди не розгубилися, коли почалося вторгнення, а навпаки, хотіли вкладати, робити більше. Багато хто пішов волонтерити у штаби, багато хто збирав гроші, донати, багато хто включився. Частина фрішників зараз воюють на фронті. Вони були в територіальній обороні, в Національній гвардії України. І ми також продовжуємо їх підтримати, різні збори. Інформацію про це можна також знайти на наших сторінках. Тому, якщо ви хочете підтримати фрішників ЗСУ, то заходьте на фрішний Фейсбук або фрішний сайт, або будь-який інший наш ресурс. Там можна буде швидко знайти кнопку «Підтримати». А якраз говоримо про учасників, ви от не можу вже, от ми скільки хвилин говоримо, і ніяк не можу почути відповідь, чи якісь обмеження за віком для того, щоб бути, мати членство в Фундації регіональних ініціатив, чи якісь певні обмеження для людей, які хочуть стати учасниками? Формально ми не ставимо ніяких обмежень. Але більша частина людей, які до нас приходять, вони переважно віку 17-22 роки. І у нас так буває, що люди, які старші, іноді вони знаходять себе в цій спільноті, тих молодших людей. А іноді просто їм треба щось доросліше, умовно, хоча фрі доволі доросла організація теж. От, це питання, як люди знайдуть цей меч, так?
але прям таких серйозних обмежень немає, але все ж таки слово «молодіжна» в назві, воно говорить, ну, що так, і вона до 35. До цього. Ну, так. І крім того, важливо зауважити, що згідно з нашим статутом, люди, які досягають віку 30 років, вони не можуть обіймати керівні посади в організації, оскільки, Кріта вже сказала, ми молодіжна громадська організація. Але ну, ці люди можуть, звісно, що і вони це роблять, інвестувати свій досвід в розвиток організації, в розвиток там, молодшого покоління, умовно кажучи. І, до речі, якраз от перед нашою програмою ми там згадували деяких уже випускників Фундації регіональних ініціатив. Наскільки я розумію, ці всі випускники, вони долучені як меншою або більшою мірою якось долучені до діяльності Фундації регіональних ініціатив, або як ментори, можливо, виступають, або якось допомагають. Як це взагалі відбувається? Тобто, чи немає таких випускників, про яких уже всі давно забули? Ну, тут важливо розуміти, що перш за все, як я вже сказала, ці люди інвестують свій досвід, діляться знаннями. В нас відбувається щоосені навчання, таке внутрішнє навчання для представників нашої організації. Це з'їзди, наприклад, з'їзд для комунікаційної служби або з'їзд для правозахисної служби. І, звісно, що в пріоритеті ми запрошуємо людей, які є випускниками, так би мовити, організаціями, і вони вже діляться своїми знаннями. Також в минулому році ФРІ вибрала перший склад наглядової ради. В першій наглядовій раді всі п'ятеро екс-голови ФРІ або екс-члени ради стоїшники мають великий досвід в державній політиці, в великий досвід в governance і уряді. Управлінні. Так, в державному управлінні, в управлінні організаціями. Це Міла Ташева, наприклад, яка є засновницею ініціативи «Крим СОС» і зараз продовжує працювати представництвом президента в Криму над адвокацією прав мешканців на окупованих територіях. Це Михайло Каменєв, який працює над стратегічними політиками Мінсоца. Це Максим Кицюк, дуже досвідчений комунікаційник в міжнародних організаціях. Олександра Білозе, яка також працювала в Британській раді при посольстві. Головою суспільних проєктів, тобто це людина з колосальним менеджерським координаційним досвідом. І Євген Демченко, який представляє бізнес-сектор в нашій організації. Так, тобто це вже концентрація такого дуже, дуже великого досвіду в різних сферах. І ці люди нам допомагають формувати стратегію і також виносять на таке верхньорівневе обговорення якісь суперважливі теми для ФРІ, аби була певна сталість. І якщо трошки наближатися до таборів, то щороку ФРІшники проводять внутрішній ФРІ-табір «Лідер». Там у нас є традиція, кожного 16 липня ми збираємось разом і піднімаємось на Говерлу. І навколо цієї дати проводимо табір під Говерлою, відповідно. І це табір про синхронізацію, це табір про обмін досвідом. І завжди запрошуємо старше членство приїхати, розповісти про свій досвід, приїхати поділитися історіями і приїхати подивитися, що ФРІ ще та насправді в якомусь сенсі. От. І особливість лідера, вона якраз в тому, що кошти на лідер завжди збираються зі старшого членства. Учасники не платять внесок на цей табір. А от якраз ми переходимо до таборів, і я хочу нагадати, що сьогодні говоримо з членкинею Ради старішин ФРІ Марія Курень та Маргаритою Чернишовою, комунікаційницю ФРІ-табору «Змінюй». І якраз от пересуваємося все ближче до таборів, але ще єдине таке запитання, уточнення. Ви говорили про освіту всередині щоосені, яка відбувається. Розкажіть, що це відбувається, як це все. Тобто це лише члени самої організації можуть брати в цьому участь. Що це за освіта? Так, це внутрішнє навчання, воно доступне виключно для членства організації. Ми це називаємо з'їзди. Вони відбуваються на різні теми, в залежності від того, хто в якій службі знаходиться. Тобто це може бути комунікаційний з'їзд, або з'їзд для HR-ів, правозахисний з'їзд, або з'їзд для людей, які цікавляться міжнародними якимось обмінами. І там протягом 2 днів в різних містах України люди з різних куточків України приїжджають в одне місце, і вони проходять якби таке 2-денне навчання. І потім вони вже ці знання інтегрують на рівні свого міста в своїй діяльності.
Тобто це часто або члени відповідної служби, яких у нас є 5: комунікаційна, HR, освітня, міжнародна і правозахисна. От, і люди, які зацікавлені в цих напрямках і хочуть розвиватися, хочуть пізніше долучитися до служби. Тобто це і концентрація досвіду служби, і спільнота, яка виникла навколо цієї служби з відповідними знаннями, і тих, хто зацікавлений бути далі частиною цієї спільноти. Ну і переходячи вже до таборів, є табори, які вже відбулися в цьому році. Це, я так розумію, щорічні табори, які відбуваються влітку. І от, перш за все, хочу розпитати про місця проведення, адже бачу, що це 4 області – Львівська, Івано-Франківська, Київська та Полтавська області. В цьому році чи це традиційні от 4 області, в яких проходять табори? Ні, це не традиційні 4 області. Тобто щороку якось змінюються області, так? Так, в залежності від того, як вирішить команда табору, де їм буде зручніше провести, або якщо, наприклад, в місті, в якому вони хочуть провести, низька активність, вони хочуть залучити молодь з цих областей до громадської діяльності безпосередньо. Тут є 2 таких дисклеймери, що у нас немає команд таборів з-під палки, тобто ми сказали, робіть табір, і вони такі, ну, давай зробимо ще один арткемп. От. Ні, це ініціативна група, яка або продовжує традицію свого осередку, бо для неї це важливо. Так, наприклад, арткемп – це традиційно табір в Дніпро, тобто кістяк завжди збирається в Дніпрі, і основна команда з Дніпра. От, так само Мольфар вже 2 роки, табір Івано-Франківської фрі, тобто завжди ініціатива виходить з цього осередку і люди натхнені продовжувати цю традицію. І інший дисклеймер, що зараз команди таборів стараються вибирати місце західніше через вторгнення, через те, що там безпечніше. От, але пробуємо зараз центральну Україну, Київщина, Полтавщина, бо розуміємо, що не всі можуть доїхати на західної України на захід, і потрібно все ж таки давати якусь активність і тут, і аби більше людей мали доступ до цих знань. От якраз згадали про арткемп, цьогорічний вже відбувся. Це якраз щодо розвитку власної творчості. Розкажіть про цей табір взагалі, які результати його. І тут маленьке ще уточнення, коли ви говорили от те, що восени це тільки для членів організації, то, наскільки я розумію, це таке уточнення, просто на ці табори можуть будь-хто взяти участь. Тобто не лише маючи там якусь приналежність до Фундації регіональних ініціатив, а взагалі будь-хто може от податися на ці табори, про які ми поговоримо трохи пізніше якраз, на які ще можна податися і так само взяти участь. Розкажіть про арткемп і от так само про море емоцій, так само інший табір, який вже відбувся в цьому році. Розкажіть, що там було, чи очікування вони справдилися, як це все було реалізовано? Ну, якщо ми кажемо про арткемп, то це був перший табір цього року. Він відбувався у Львівській області. На таборі було 60 учасників. Це все були митці. І сам табір був спрямований на те, щоб навчити тих людей. Ну, перше, що вони знаходяться в безпечній атмосфері, да, перш за все, серед таких самих творчих людей. І вони вчаться самовиражатись і презентувати себе. Так, і море емоцій, який відбувся у вигоді Івано-Франківської області, в нього доволі цікава історія, тому що від самих школярів старших класів у вигоді пішла ініціатива, що давайте щось проведемо з фрі у вигоді. Це таке невелике містечко в Франківській області. І разом з координаторкою, яка теж родом з цього міста, вони прийшли до ідеї, що вони хочуть табір про емоції. І, власне, це не тільки привернуло увагу 60 учасників, які приїхали на цей табір, але й активізувало людей у вигоді, тому що це ціла громада допомагала організовувати цей табір, і це дуже відгукнулося. І з арткемпом також є цікава історія, що вони почали готуватися ще в січні цього року, і в лютому вони виграли фрішний внутрішній хакатон і отримали кошти на те, щоб зробити табір більш
більш доступним для внутрішньопереміщених осіб, і тому серед учасників було багато митців, які перемістилися з окупованих територій, і які якраз шукали спільноту на новому місці, і вони змогли знайти цю спільноту і разом з іншими учасниками табору або провести свій воркшоп, або якось проявити себе творчо вже на самому таборі, і вийшли вже не просто з один на один зі своєю творчістю, трошки вдосконалений на таборі, а вийти з якоюсь спільнотою, контактами і розумінням, що вони можуть зробити далі. Якщо ми кажемо про також про море емоцій, то ну я думаю, що з назви зрозуміло, що це табір про емоції, і там учасники і учасниці протягом 5 днів вчились якби розуміти свої емоції, працювати з ними, бо ми всі живемо в такі, знаєте, часи. Коли ми знаходимося в постійному стресі, і людина не може постійно так довго перебувати в стресі і залишатись в вільному, скажімо так, робочому стані. Тому вони отримали інструменти, там спілкувалися з психологами, проходили різні тренінги, і потім з цими ж інструментами вони вже вийшли, аби самостійно пропрацьовувати свої емоції. І, до речі, дуже у вас цікава, от насичена, скажімо так, кожен табір за щось інше відповідає, і дуже різні сфери в них. І от якраз пропоную ще зацікавити наших слухачів-глядачів взяти участь в інших таборах, які ще мають шанс податися. По-перше, це от пропоную розпочати Sex Education Camp. Це такий, я просто читаю, як це написано, відкриє нові знання про сексуальність, гендерну рівність та здорові стосунки. Відбудеться він з 7 по 12 серпня у Львівській області. Розкажіть, хто може податися і що це за табір, що там можна нового дізнатися? Власне кажучи, з назви також зрозуміло, що це табір про сексуальну освіту. І ми з вами маємо розуміти, що сексуальна освіта – це не лише про секс, це перш за все про безпеку, про особисті кордони мої, про особисті кордони людей, які навколо, як мені вибудувати і захищати особисті кордони, і як мені задівати особисті кордони інших людей. Ну і звісно, що це також про власне здоров'я, власну безпеку, про те, як розпізнати насилля або як допомогти людині, яка постраждала від цього. На табір може податись будь-яка молода людина, вона може заповнити анкету або на нашому сайті freecom.ua, або в соціальних мережах, в Фейсбуці, можна так і вести фундацію регіональних ініціатив, або в інстаграмі free.ua, або в телеграмі, там клікнути на кнопку «Податись» і заповнити анкету. Там потрібно буде заповнити, написати мотивацію, чому ви хочете потрапити. Якщо все буде класно, то вас відберуть, і ви поїдете, і будете більш просвітленим в цьому питанні і зможуть популяризувати це далі. Sex Education у свій час, у 2018 році, був першим в Україні табором про сексуальну освіту. І кожного року це найбільш комунікаційно складний челендж розказати про Sex Education так, щоб тебе не звинуватили, що ти розбещуєш молодь. От. І ми не розбещуємо молодь на Sex Education. Реєструйтеся, там буде можливість дізнатися більше про себе і про людей, що тебе оточують, і в плані побудови сексуальних стосунків, і в плані побудови взагалі людських стосунків. От ще один табір, який чекає на нас у серпні, це адвокаційний фрітабір «Змінюй» 12-16 серпня. Тут теж доволі такий важливий виклик зробити табір про адвокацію, тобто про правозахист, про права людини, але при цьому зробити його доступним для не юристів, не адвокатів, людей, які не мають профільної освіти. Тобто це такий курс 101, базовий курс з адвокації для тих, хто хоче в цьому розібратися. І цей табір також відкритий для всіх. Тобто тут немає вимоги, що у вас має бути 4 курси юридичного. Тут є важливість мотивації, і важливість того, щоб ти бачив, що окей, мені це болить, я хочу це змінити. І оцього першого імпульсу його достатньо, насправді, щоб пройти відбір. Головне про це щиро написати. І далі вже ми зробимо свою магію разом з нашими партнерськими організаціями, разом з нашими спікерами, які знають, як це пояснити так, щоб не загубитися не пташиною мовою, і так, щоб дати спробувати на практиці в симуляції, бо там буде симуляція, втілити свою першу адвокаційну кампанію.
І ще один табір, так, я так розумію, це крок до лідерства імені Інни Волкової. Розкажіть про нього. А, це також такий традиційний, скажімо так, табір в нашій організації. Ми його проводимо вже багато років. Цього року він буде 20-26 серпня. Зазвичай ми намагаємось обрати дати табору так, щоб вони припадали ще на День Незалежності України. Це табір спрямований. На цьому таборі буде цього року розповідатись про історію волонтерського руху в Україні і про проєктний менеджмент. Якщо ми говоримо про історію волонтерського руху, то це свого роду рефлексія, да? Тому що ми будемо запрошувати громадські організації, представників, діячів, які свого часу доклались для того, щоб наша Україна залишалась незалежною. І про те, що стосується проєктного менеджменту, то окрім того, учасники також будуть напрацьовувати ідеї своїх проєктів, аби в подальшому втілити їх в своїх містах, які вони потім повернуться. І ще уточнення таке, бо бачу, слухачі навіть от запитували і запитують зараз під час програми, а до якого віку можна подаватися на ці табори? Хто може подаватися? Я так розумію, це до 35 років, тобто офіційно молодь України може брати участь в цих таборах. І кількість обмеження, наскільки я зрозумів, це 60 місць, так, в кожному таборі, як було в двох попередніх в цьому році. Так, да, да. Плюс-мінус так. Деякі табори набирають більше, якщо бачать, що є достатньо класних учасників, які, без яких просто табір буде не таким. От, тому можна подаватися, кожна оргкоманда самостійно вирішує, скільки людей вони готові взяти. Зазвичай планують 50-70, іноді побит такий, що оргкоманда така, так, ми зможемо більше. От, до матчі хотіла додати про крок до лідерства імені Інни Волкової. А чому він, власне, імені Інни Волкової? От, Інна – це членкиня нашої організації. Вона була кілька років головою освітньої служби, і вона запровадила кілька освітніх інновацій у ФРІ. На жаль, у жовтні 2020 року вона померла від ускладнень від ковіду у віці 21 року. І ми вирішили таким способом лишити пам'ять про неї у назві проєкту, аби запам'ятати всі ініціативи, які вона подарувала ФРІ, аби запам'ятати все, що вона зробила для організації, і розповідати людям про Інну. І її мама нас дуже в цьому підтримала, і тепер головний табір організації носитиме ім'я Інни. Ну, тут також важливо розуміти, що якщо ми кажемо про крок до лідерства, то це такий стабільний табір, який зазвичай направлений на громадську діяльність, аби розповісти молоді про громадську діяльність і мотивувати їх долучитись до цього. І Інна була прикладом людини, молодої людини, яка була максимально долучена і хотіла максимально дати все цій країні, аби вона продовжувала далі розвиватися і еволюціонувати. Дякую. І на цьому моменті ми будемо закінчувати нашу розмову, на жаль. Але всім слухачам, глядачам нагадаю, що заходьте в соціальні мережі, на сайт Фундації регіональних ініціатив, подавайтеся на ці табори, адже ви можете з користю провести оцей вже залишок цього літа, який залишився у нас в такий непростий час. І нагадаю, що спілкувалися ми з членкинею Ради старішин ФРІ Марія Курень і також комунікаційниця ФРІ табору «Змінюй» Маргарита Чернишова. Це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ.ФМ. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM.